Що це за італійський документ, карта d'identità та як він виглядає? Мене звати Оля Булдіна і ви на каналі Prima Lezione. Карта d'identità – це документ, що має при собі кожен громадянин Італії. Також карту d'identità можуть отримати іноземці, що живуть в Італії, такі от як я, наприклад. В Україні це більш відповідає чомусь на зразок внутрішнього паспорта нашого. В карту d'identità заносяться колір волосся, колір очей, ваш зріст, також якщо є у вас якісь особливі прикмети, що кидаються в очі, а також професія або рід занять. Володіти таким документом дуже зручно, особливо кажу зараз про нас, іноземців. Тому що за ним це внутрішній документ, і за ним можна пересуватися по Італії, а також носити його завжди з собою у кишені. Він займає дуже мало місця, а так як у Італії існує закон, що кожна людина, що вийшла на вулицю, має мати при собі документ, це супер зручно. Зважаючи також на те, що інші документи, які ми можемо носити з собою щодня, це є наш закордонний паспорт, permesso di soggiorno або carta di soggiorno, які є такими вагомими, так, і нам ні в якому разі не можна їх загубити. Щоб оформити карту d'identità, вам потрібно мати дозвіл на перебування в країні, мати прописку італійського резидента, а також там декілька фотографій. Піти з усім цим в комуну, тобто щось на зразок міської ради в Україні, і там оформлять вам буквально за 3 хвилини ось цю карту d'identità, видають прямо на місці. З вами була Оля Булдіна. Підписуйтеся на канал Prima Lezione та ставте лайки, або мені подобається цьому відео, якщо воно було вам корисне. Ми побачимося скоро. Па-па!